Я вчора запам'ятала, я хотіла сказати, я заблокувала дівчину за те, що вона мені питала багато про мою хворобу. В мене це буде тиждень після інсульту, і я розказала, що я можу десь іти і забути, куди до чого йду. Ну, я плутаю, де я знаходжусь, з чого я сюди прийшла. От буває таке, перемкнуло, я так собі думаю. А я ходила по своїм проблемам в державну структуру, корупція. І, коротше, вона мені написала: розблокуйте мій аккаунт. А я його заблокувала, я ж пам'ятаю, написала аккаунт. Я кажу, я вас заблокувала, що те, що мені писали, що я такою і залишуся. Да? Буду, ну, пам'ять втрачу, він не відновиться пам'ять. А я кажу, хейтерам на зло пам'ять відновлюється. Я вас пам'ятаю вас, саме вас, що ви мені написали. Я вас заблокувала, тому що ну, люди є, що підтримують, що ти видужаєш, а є тобі пишуть про те, що ти дурною залишишся. Я пам'ятаю. Пам'ять відновлюється. Тримаю правою паралізованою рукою телефон. Теж відновлюється рука. Це ліва, яка робоча. Зараз покажу праву. Помахай.